Добрий вечір на 12-му каналі. Радий усіх вас вітати. В ефірі «Телемедицина». Ми повертаємося із прямими ефірами, аби спілкуватися про наше із вами здоров'я. Перш ніж анонсую тему, представлю гостя сьогоднішньої програми. Це Сергій Саламатін, який вже бував у «Телемедицині». Доброго вечора вам. Доброго вечора, доброго вечора. Пан Сергій є завідувачем кардіологічного відділення Волинської обласної лікарні. Окрім того, є координатором групи експертів з кардіології нашої області. А ось тема програми сьогодні досить таки серйозна і яку раніше вже підіймали на 12-му каналі, вона стосується раптової смерті. Ці стани дуже складно пояснити, і їхньою причиною може бути багато чинників, але сьогодні ми розглянемо їх саме із точки зору кардіології. А ось якщо ви, шановні глядачі, матимете запитання до пана Сергія із конкретної теми ефіру або ж щодо здоров'я вашої серцево-судинної системи, обов'язково можете телефонувати за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером абсолютно безкоштовні. Пане Сергій, я вже сказав глядачам про те, що тема досить таки складна і не лише з морального погляду, а і з медичного впевнений теж. Як можете ось загалом пояснити цю назву саму, так, раптова смерть? Почнемо, мабуть, з термінології. Можливо, деякі моменти спрощу стосовно цього, щоб було більш зрозуміло нашим глядачам. Існує в медицині таке поняття раптова смерть, існує ще таке поняття раптова серцева смерть, існує поняття раптова аритмічна смерть. І певною мірою ці поняття близькі і тутожні. Але загалом, коли ми говоримо, застосовуємо поняття раптова смерть, існує різні визначення, мабуть, найбільш точне і досить просте – це визначення, яке є таке Європейське товариство кардіологів дало, говорить про те, що про раптову смерть ми говоримо тоді, коли вона в тому випадку, коли смерть наступила на протязі години від початку симптомів, і, як правило, цьому передує непритомність. Тоді ми говоримо про раптову смерть. Чому я кажу, що це поняття нерідко тотожне до раптової коронарної смерті? Тому що в абсолютній більшості випадків, особливо коли ми говоримо про людей старшого віку, або загалом для чоловіків 40+, жінки це 50+, в абсолютній більшості випадків це причина раптової смерті, це все-таки патологія серцевих судин, коронарних артерій, які живлять кров'ю серце, які можуть звужуватися. В більшості це атеросклероз, атеросклеротичний процес, який звужує серцеві судини. І на ґрунті цього відбувається ішемія міокарду, і от, власне, це найбільш часта причина раптової смерті. Це близька проблема до проблеми інфаркту міокарду. Але ви сказали про те, що все ж таки це пов'язано із патологією. Тобто, швидше за все, вже якась хвороба, вона вже була в серцево-судинній системі людини, або її ще не діагностували до цього моменту? Так, в дійсності, тому що ці драматичні ситуації, з якими ми зустрічаємося в побуті, коли ніби здорова людина, яка не хворіла, не зверталася, не мала діагностованих якихось захворювань, серцевих чи не серцевих, в дійсності має недіагностовану якраз патологію або судин, або самого серцевого м'яза, або порушення ритму, різні можуть бути причини, але в більшості це все-таки не діагностоване якесь захворювання, яке привело до такої ситуації. Ну, ви сказали, що може бути інфаркт, правильно, якийсь інсульт, і окрім того, ще щось пов'язане із тиском безпосередньо, артеріальним. Я би трошки розмежував. Інсульт – це окрема проблема. Інсульт – це не зовсім те, про що ми говоримо стосовно раптової смерті. А
Серед причин, бачите, ще тут важливо, мабуть, розуміти, що в людей в певному віці частіше одні причини, це в першу чергу те, про що ми говорили, захворювання коронарних вінцевих артерій. В молодих людей нерідко буває, на жаль, така ситуація трапляється в молодих людей. Там інші причини в більшості. Там все-таки це не захворювання коронарних судин, а це вроджені патології клапанів серця, самого серцевого м'яза, кардіоміопатії. Це порушення утворення або проведення імпульсу в серці. Є такі хвороби, які приводять до того, що можуть виникати раптові порушення ритму, пароксизмальні тахікардії, які, власне, теж можуть приводити до раптової смерті в молодих людей. Стосовно підвищеного артеріального тиску, ви згадали, це дуже вагомий, дуже важливий фактор ризику загалом стосовно серцевих захворювань. Справа в тому, що при цьому захворюванні розвивається така важлива річ, як гіпертрофія міокарду, гіпертрофія серцевого м'язу. Про що йдеться? Про збільшення м'язу, збільшення маси самого цього серцевого м'язу, про потовщення стінки міокарду. І це патологічний стан, який сам по собі теж може бути тригером, як ми кажемо, таких речей, таких подій, як раптова смерть. Якщо вже диференціювати за віком, в старшому, наскільки я розумію, ось саме артеріальний тиск, підвищений, наприклад, може стати однією з причиною. Які ще можуть бути патології, пов'язані із тим, що в результаті настала ось ця раптова смерть? Ще раз поясню все-таки цю думку. Артеріальний тиск – це, власне, сам по собі не є причиною раптової смерті, але як важливий вагомий фактор ризику якраз розвитку ішемічної хвороби серця, так, це важлива дуже річ, на яку ми акцентуємо, говоримо про важливість підвищеного артеріального тиску. Коли ми говоримо, власне, про причини раптової смерті, одна частина – це все-таки те, про що ми сказали, це хвороба коронарних артерій, яка приводить до ішемії міокарду, і крайнім проявом цього стану є інфаркт міокарду. Є такі дані, до речі, широко відомі серед спеціалістів, що кожен другий інфаркт розвивається в людей, які до цього не мали якихось діагностованих серцевих захворювань, а деколи не мали жодних симптомів навіть пов'язаних серцевими захворюваннями. В той же час при інфаркті міокарду в половині випадків смерть наступає якраз на протязі першої години. Дуже важлива ця от перша година, тому зараз та система, яка побудована і удосконалюється в області в плані надання допомоги при інфаркті міокарду, якраз дуже важливий цей фактор часу, це терапевтичне вікно, щоб своєчасно викликати швидку, щоб швидка приїхала, своєчасно доставила пацієнта в ту клініку, де можуть застосувати так зване реперфузійне лікування, тобто якнайшвидше відкрити серцеву судину, відновити кровотік і таким чином суттєво вплинути на смертність в цих людей. Ще одна дуже важлива така група захворювань – це хвороби, пов'язані з порушенням ритму серця або з порушенням провідності серця. Це така от група ризику в плані раптової смерті. Існує таке поняття в медицині – високий ризик раптової смерті. Існують методи лікування для того, щоб цей ризик зменшити. В тому числі, наприклад, існує такий спосіб лікування, як імплантація пристроїв, кардіовертерів, дефібриляторів, які в випадку розвитку певного стану загрозливого стосовно зупинки серця спрацьовує цей пристрій, наносить певний розряд, відновлює серцеву діяльність. З ваших слів я зрозумів, що в людей старшого віку, на жаль, трапляються подібні ситуації вже внаслідок набутих якихось хвороб. А ось про патології серед молодих людей, чи можемо про це детальніше поговорити, із якими із них варто все ж таки бути обережнішим і, можливо, частіше звертатися до сімейного лікаря чи кардіолога, аби не настала ось подібна ситуація із раптовою смертю?
Я вже згадав, існують хвороби, пов'язані з порушенням утворення імпульсу електричного в серці і проведення цього імпульсу, тобто процесу, який, власне, задає ритм серця, заставляє його працювати впродовж всього нашого життя. Деякі захворювання діагностуються дуже легко за допомогою реєстрації звичайної стандартної електрокардіограми. Можна виявити певні проблеми, пов'язані якраз з проведенням імпульсу, і знову ж таки досить легко на сьогоднішній день вони виліковуються. Є методи лікування, інвазивні методи, які сьогодні навіть не називаються кардіохірургією. Це процедури, які проводяться через судини, робиться така річна абляція, як простіше кажуть, припалювання, да, от певної ділянки в провідній системі серця, і яка виліковує це захворювання повністю. Але для того, щоб це зробити, треба своєчасно його діагностувати. Є порушення ритму інші, які потребують більш детального обстеження, проведення моніторування тривалого. Це одна група захворювань. Ще одна група захворювань – це вроджені патології клапанів серця. Загалом вроджені вади серця. Велика частина цих вад коригується хірургічним шляхом ще в дитячому віці, але є особи, пацієнти, які з тих чи інших причин живуть з цими вадами серця, і вони, знову ж таки, в певній групі ризику. Крім того, існують вроджені патології самого серцевого м'яза, міокарда. Це зв'язані кардіоміопатії різного роду, в тому числі існує така хвороба, про яку ми вже говорили, вірніше, про цей процес гіпертрофія самого міокарду, гіпертрофічна кардіоміопатія, інші кардіоміопатії. Це якраз стани загрозливі в плані виникнення раптової серцевої смерті. Серед молодих людей досить є поширеним така патологія, як пролапс. Вона може бути легкої форми, може бути якоїсь складної форми. І здебільшого в дитинстві, коли це виявляють, то кажуть, там людина переросте, ну або нічого страшного. Чи варто боятися у даному випадку таким людям якихось наслідків? В абсолютній більшості випадків пролапс мітрального клапана не пов'язаний з якимись ризиками. Ми значно краще стали діагностувати це захворювання на протязі останніх років, коли удосконалилися методи ультразвукової діагностики, ехокардіоскопії, за допомогою якої досить легко діагностувати цю проблему, встановити ступінь цього пролапсу, власне, і спрогнозувати можливі наслідки. Ще раз кажу, в абсолютній більшості випадків пролапси не несуть за собою якоїсь небезпеки, якоїсь ризику. Хоча є частина пацієнтів, які ці пролапси бувають значні, виражені, пов'язані з значною регургітацією, тобто зворотнім потоком крові в порожнинах серця, і можуть потребувати кардіохірургічного втручання. Таким чином коригується ця вада. Раптова смерть, зрозуміло, що повинна наставати ось досить таки швидко. Ви вже пояснювали, що можуть з'явитися якісь певні симптоми там максимум за годину до того, як це трапиться, там, наприклад, зупинка серця. Все ж таки, що людина от може відчувати протягом цієї години і які ознаки можуть її все ж таки наштовхнути на те, аби звернутися за медичною допомогою? Ознаки – це, по-перше, те, про що ми говорили, хвороби коронарних артерій, ішемія. Це біль в грудній клітці, більш чи менш інтенсивний, як правило, досить високої інтенсивності, тиснучого, давлячого характеру. Це задишка, яка виникла раптово без видимих причин. Це відчуття запаморочення значного голови до непритомності. Може свідчити про порушення ритму серця, про порушення провідності, може бути першим симптомом. Або, власне, відчуття серцебиття. Тому при цих ознаках певно варто насторожитися. Якщо це повторюється, трапляється часто, треба звернутися для лікаря, щоб пройти обстеження в плані діагностики станів, які можуть приводити якраз до раптової смерті.
Електрокардіограма чи ехокардіограма – це вже більш детальний огляд, який роблять за допомогою приладу ОЗД, якщо я не помиляюся. Так. Чи допомагають подібна діагностика вже зрозуміти, що із серцево-судинною системою щось не так і варто відкоригувати? Зокрема, такі процедури можна легко пройти в сімейного лікаря. Так, це основні методи обстежень, якими користуються власне сімейні лікарі, кардіологи в діагностиці серцевих захворювань. Електрокардіограма – це еталонний і дуже простий, елементарний, можна сказати, на сьогодні метод обстеження. Існує рекомендація особам, чоловікам від 40, жінкам від 50 років обов'язково раз на рік робити електрокардіограму рутинно, тобто з профілактичною метою. У випадку підозр на якісь порушення проблеми серцевого м'яза, міокарду самого або клапанів серця, проводиться ультразвукове обстеження серця, яке дозволяє діагностувати ряд станів. При необхідності проводяться більш поглиблені обстеження по ритму серця. Існують методи обстеження комп'ютерні та за допомогою МРТ в кардіології, ну це вже для більш вузької частини пацієнтів, там де вони потрібні. На сьогоднішній день, складніших випадків. Звичайно, на сьогоднішній день постійно удосконалюється і поглиблюється діагностична база. Якщо так, от за останніх, мабуть, років 20 дуже значні суттєві зміни відбулися в плані от діагностики серцевих захворювань. Якщо, наприклад, я коли починав свою кар'єру кардіолога, такі обстеження як коронарографія, це було, можна сказати, унікальна річ, то на сьогоднішній день це абсолютно рутинна процедура, яка застосовується часто, широко і має своє місце якраз і в діагностиці, і в лікуванні серцевих захворювань. Про старших людей зрозуміло, молодшим, коли все ж таки варто проходити ЕКГ і от звернутися до сімейного лікаря? Чи це все ж таки, знову ж таки, опираючись на ті якісь симптоми, про які ви говорили, які можна відчути? Десь легке запаморочення чи біль у грудях, і тоді одразу пряма дорога до сімейного лікаря? Ну, бачите, в молодих людей діагностика починається в нас ще від народження, як коли цим займаються неонатологи, потім педіатри, і все ж таки захворювання серця, які існують від народження, вони діагностуються, як правило, в досить ранньому віці, і я вже говорив, велика кількість, наприклад, вроджених вад серця оперуються якраз в ранньому віці, там, в перші місяці або роки життя. Я маю на увазі саме те, що, на жаль, або не було виявлено раніше, або вже набуто. Те, що не було виявлено раніше, бувають, звичайно, такі ситуації, бувають набуті захворювання в молодих людей, хоча серцеві захворювання – це все-таки в основному прерогатива людей певного віку. Хоча, звичайно, зустрічаються ситуації недіагностованих вчасно певних захворювань, різні причини можуть бути цього. Ну, крайні вирази цієї проблеми, наприклад, це хвороби серця або навіть випадки, знову ж таки, раптової смерті спортсменів. От нещодавний приклад, мабуть, багато хто знає, на чемпіонаті світу з футболу спортсмен високого класу, якщо вже він приймав участь на чемпіонаті світу, зрозуміло, професійний рівень цього спортсмена під час футбольного матчу, власне, відбулася фактично раптова смерть, тому що застосовувався, судячи по тому, що відбувалося, дефібрилятор для відновлення серцевої діяльності. Ну, ми можемо собі уявити, який рівень медичного обслуговування, обстеження професійних спортсменів, тим більше такого рівня. Можливо, щось було недіагностовано, можливо, в цієї людини була якась проблема, пов'язана якраз з порушенням ритму або з порушенням проведення імпульсу. Можливо, могла бути причиною, власне, оця гіпертрофія, про яку ми вже згадували, сьогодні говорили, це стан, який розвивається в спортсменів, в людей, які професійно займаються
займається спортом багато років, саме от збільшення маси серцевого м'яза, потовщення маси стінки міокарда лівого шлуночка, як правило, це фактор ризику, один з факторів ризику, тим більше є такі дані, коли це поєднується з вживанням допінгу, наприклад, в спортсменів, це ще більшує ризик таких от подій. Я абсолютно не маю на увазі того футболіста, про якого йшлася мова. Ми говоримо загалом про цю ситуацію. То якраз от на фоні вживання допінгу є такі дані, що збільшується ризик раптової смерті спортсменів. Ну, частково тут до допінгів, напевно, можна віднести і різноманітні вітаміни, які дуже часто зараз вживають і люди, які просто ходять в спортзал або бігають перед роботою, і енергетики, які дуже полюбляють молоді люди, і їх споживають іноді аж занадто багато. Чи можуть ось такі продукти або харчові добавки теж призвести до якихось проблем із серцево-судинною системою? Адже я впевнений, що одразу після їхнього прийняття серцевий ритм зростає. Вірно, так. Ну, вітаміни, напевно, ні. А от так звані енергетичні напої, я би обережно відносився до, скажімо так, до зловживання да, цими продуктами. Ну, для ілюстрації в нас була ситуація, не так давно пацієнт поступив в стаціонар з важкою серцевою недостатністю, яка виникла в нього з незрозумілих причин, коли ми почали детально збирати анамнез, тобто детально опитувати все, що пов'язано з цим захворюванням. Виявилося, що цей молодий чоловік під час роботи за кордоном, його робота була пов'язана з тим, що він машиною вночі багато їздив. Далекобійник. Він не далекобійник, він легковим транспортом, але в нього в нічний час переважно він працював водієм. І для того, щоб бути бадьорим, не спати, він вживав енергетичні напої в великій кількості. Він казав, до 10 оцих баночок за ніч він вживав. Ого. Чи стало це причиною розвитку в нього серцевої недостатності? Важко сказати, тому що це дуже складно дослідити, навіть за допомогою існуючих методів обстеження. Ну, але такий зв'язок прослідкувався, тому відкидати такі моменти. Були такі дані, що зростає частота інсультів людей молодого віку, які знову ж таки зловживають такими продуктами. Тому, зрозуміло, вони не заборонені, вони в відкритому продажі, але все-таки... Але з ними треба бути обережно. Обережно, тому що вони містять в собі різного роду стимулюючі речовини. Ви вже згадували про серцебиття. Насправді, що туди входить, ніхто достеменно не знає склад цих продуктів, але входять речовини стимулюючі, які знову ж таки серцево-судинну систему так би підбадьорюють таким чином, що збільшують частоту серцевих скорочень і часто підвищують артеріальний тиск. А це якраз негативні фактори стосовно здоров'я серця. Завершуючи вже питання спорту, не можу не запитати в принципі про те, що будь-який рух, і ми з вами говорили про це в попередній програмі, це досить таки здорово і для серцево-судинної системи, тому що все ж таки вона тренується, організм краще насичується киснем і так далі. Але подібні випадки, як ви вже наводили у приклад із футболістом, не поодинокі, і досить таки часто спортсмени втрачають свідомість просто чи під час змагань, чи під час тренувань. Важливо тут провести межу між фізкультурою і тим, що стосується здорового способу життя в плані розширення рухової активності, без цього неможливо, і, мабуть, знову ж таки, цей здоровий спосіб життя без цього компоненту. Але все ж таки високопрофесійний спорт, інтенсивні заняття спортом, це стосовно серцевих певних станів, це все-таки фактор ризику. Тому спортсмени – це особлива категорія людей, які повинні мати якби інше медичне забезпечення, яке відмінне стосовно в порівнянні з якби з пересічною людиною. Тобто легкі заняття спортом позитивні, професійні, негативні? Ну, не можна сказати, що негативні, але пов'язані з ризиком. Для того, щоб цей ризик зменшити, існує своя система заходів. Це тренери, тренерське забезпечення, медичне забезпечення, спортивна медицина.
в такому плані. Так, настільки категорично я би все-таки не стверджував, що це добро, а це зло. Продовжуючи основну тему нашої програми, це раптова смерть, пропоную поговорити все ж таки про різницю між статями, чоловіками і жінками. Чому в одних це стається частіше, а в інших рідше. Але перед цим нагадаю нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нашої студії за номером, який бачите на своїх екранах 0800 40 20 12. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. То ось, досить багато випадків, які, зокрема, ось сталися нещодавно на Волині, були пов'язані саме з чоловіками, коли раптово загинув депутат, загинув наш колега журналіст і загинув молодий хлопець із Волинської області. Чому все ж таки подібні ситуації частіше, або я, може, помиляюся, трапляються із чоловіками? Я думаю, корінь цієї проблеми і відповідь на питання криється загалом в таких, як ми кажемо, гендерних особливостях, тобто статевих особливостях виникнення і розвитку серцевих захворювань. Досить давно відомо стосовно різних захворювань, стосовно власної, там, власної, наприклад, артеріальної гіпертензії, як важливого фактору ризику, чи ішемічної хвороби серця, відомо, що до 50-літнього віку частіше значно хворіють чоловіки. В віці 50 років відбувається так званий перехрест, тобто вирівнюється захворювання з жінок і чоловіків, і потім вже жінки починають випереджати в плані хвороб системи кровообігу, серцевих захворювань чоловіків. Але за той час, поки жінки випереджають чоловіків, чоловіки, на жаль, вмирають. Відомо, що в середньому в Україні чоловіки, середня тривалість життя чоловіків майже на 10 років менше, ніж в жінок. І, мабуть, із-за того, от ці ситуації, з якими ми, про які ви згадували, вони складається враження, що все-таки це більше стосується чоловіків, тому що це особи молодого порівняно віку, 50-60-літні чоловіки ще в розквіті сил. Сучасний чоловік такого віку, він ще повний сил, енергії, бажання працювати і реалізовувати себе в суспільстві. І коли це трапляються такі ситуації, то воно так виглядає драматично, запам'ятовується і знаходить своє відображення і в засобах масової інформації теж. Зрозуміло. Ще мені цікаво про зовнішні якісь фактори, які можуть на це впливати, а зокрема те, що от до 50-ти чомусь в чоловіків це виникають раптові смерті або якісь певні захворювання із серцево-судинною системою. Чи може на це впливати екологія, харчування або нездоровий спосіб життя, теж таки куріння, яким часто зловживають і здебільшого чоловіки? До речі, з останнього почну. Зараз багато що помінялося в ситуації з курінням. І от одна з категорій, більшість вікових там і гендерних категорій зменшується частота куріння, а от якраз в молодих жінок це категорія зростає. Де зростає частота куріння, розумієте? Тому способу життя, скажімо так, чоловіків, все ж таки так чи інакше, чоловіки більше зловживають алкоголем. У чоловіків частіше бувають такі ситуації, коли, наприклад, там якесь застілля, переїдання, знову ж таки алкоголь. І це ситуації, які можуть служити нерідко пусковим механізмом, таким от тригером таких раптових ситуацій, пов'язаних з порушенням ритму серця, пов'язаних з утворенням бляшок в коронарних судинах і розвитком інфаркту. Тобто це не причини глибинні, але це провокуючі фактори, які можуть запускати оці ситуації розвитку гострих серцевих станів. Ну, гаразд. А от якщо говорити про харчування, наприклад, чи про екологію, чи можете ви тут прокоментувати? Тому що серед звичайних людей, коли я спілкуюся зі знайомими, ми часто згадуємо про те, що екологія вже, м'яко кажучи, не та, і сонце не так світить, як в дитинстві. Ну, ось, в принципі, з цим важко не погодитися, як мінімум через те, що вихлопні гази від автомобілів у місті досить таки відчутно вже навіть на запах.
Звичайно, ми зараз можемо, можливо, і занадто заглибитися в цю ситуацію, ну, але заперечувати важливість тих факторів, які ви згадали, було б однозначно неправильно і нерозумно. Якогось специфічного такого впливу от саме на ту проблему, про яку ми зараз говоримо, мабуть, немає, але в плані от факторів ризику серцевих захворювань, коли ми говоримо про харчування, наприклад, це мова йде в першу чергу про обмеження вживання продуктів, які містять багато холестерину, обмеження вживання солі, тобто правильне харчування з точки зору факторів ризику серцевих захворювань. Знову ж таки, коли ми говоримо про фактори ризику, ми в першу чергу маємо на увазі проблеми, пов'язані з атеросклерозом, які потім ведуть до ураження судин, які потім ведуть до ішемії міокарду, до таких гострих станів, як інфаркт, інсульт. В цьому плані таке місце, якби, питання харчування стосовно даної проблеми, я би сказав. Раптова смерть пов'язана і, звісно, з якимись такими факторами, які можуть спостерігати люди ззовні. Тобто, якщо людині стало погано, вона, можливо, десь там присіла на коліна, або, можливо, геть втратила свідомість в людному місці. Як у такому випадку діяти, якщо ми стали свідками такої ситуації? Ви знаєте, що це проблема не тільки медична, це проблема етична, це соціальна проблема. Як себе правильно поводити в такій ситуації, коли ми маємо місце от з тим, що хтось на наших очах раптово втратив свідомість, знепритомнів і не подає якби зовнішніх ознак життя. Як себе правильно поводити в такій ситуації, які дії повинні бути вірними? Ну, звичайно, найкраще, що можна зробити, це в такій ситуації, це, ну, по-перше, треба, існує якби свій алгоритм дій, який говорить про те, що спочатку, якщо ми попали в таку ситуацію, спочатку треба переконатися у власній безпеці, тому що можуть бути різні фактори, які вплинули на ту людину, яку втратила свідомість. Далі необхідно покликати когось на допомогу, простіше кажучи, щоб хтось був під рукою, допомогти, викликати швидку допомогу, щось піднести тощо. І якщо ви володієте або хоча б знаєте, що робити в плані так званої серцево-легеневої реанімації, то тоді її треба розпочати якомога швидше, негайно, тому що якраз швидкість, ефект реанімаційних заходів залежить від швидкості їх здійснення і від ефективності їх здійснення. Але поки зателефонуєш до швидкої допомоги, поки вона приїде, поки якось почнуть вже безпосередньо реанімувати людину, поки доставлять в лікарню, це купа часу. Чи можемо ми, як свідки, щось вже почати робити? І наскільки це буде безпечно для цієї людини, яка втратила свідомість? Ну, про це, власне, йдеться, що найперше треба когось покликати ще на допомогу, тому що треба зробити багато дій, а одна людина цього зробити складно їй буде. Ну, і те, про що ви сказали, така от морально-етична грань. Да? Ну, треба допомагати, але... коли ти знаєш, що робити, коли тоді ти зможеш допомогти. Якщо проводити ці от реанімаційні заходи неправильно, навряд чи вони будуть ефективними, нашкодити можна. Тим більше людина не підготовлена, не завжди може оцінити в повній мірі стан тої людини, якій надається допомога. Тому не все так просто, як, можливо, воно виглядає на перший погляд, що да, треба швидко почати якісь там дії і діяти. Дуже важливо знати, що робиш, для того, щоб, ще раз кажу, не нашкодити і надати допомогу в такій ситуації. Тобто робити штучне дихання, чи там ось намагатися запустити серце, так, стискаючи його, це не варто робити? Власне, реанімаційні заходи, вони заключаються в проведенні так званого непрямого масажу серця, в проведенні штучного дихання. І саме важливе – це якомога швидше застосування такого приладу, який називається дефібрилятором. Тому що, коли ми говоримо, власне, про розвиток раптової смерті, тобто безпосередньо, що відбувається,
в серці, як воно зупиняється, якщо, знаєте, в фільмах деколи показують таку ситуацію, там лежить пацієнт під монітором і там існують якісь там ознаки серцевої діяльності, і потім пряма лінія. Угу. Насправді, в дійсності, це не зовсім точно, і в більшості випадків не точно, тому що зупинці серця передує частіше всього такий момент, який називається фібриляцією шлуночків. Тобто це порушення ритму крайнє. Цьому порушенню ритму може передувати або не передувати інші порушення ритму, такі як пароксизмальні тахікардії. Але в принципі, власне, зупинка серця відбувається, як правило, після того, як проходить ця фібриляція шлуночків. Це може тривати декілька хвилин, декілька секунд. І на основі цього побудований основний принцип реанімаційних заходів, тобто застосування дефібрилятора. Сама назва дефібрилятор, тобто ліквідація фібриляції, да, цієї. Рідше значно буває безпосередньо механізмом зупинки серця така річ, як асистолія. Тобто це те, коли ми бачимо пряму лінію на електрокардіограмі. Можливо, я трошки це ускладнюю, але я це веду до того, щоб обґрунтувати якраз оці моменти ефективних реанімаційних заходів. Тому основні принципи реанімації побудовані якраз на тому, щоб якнайшвидше застосувати дефібрилятор, тому що дефібриляція проведена на протязі першої хвилини раптової смерті, як в 90% практично випадків, дозволяє відновити серцеву діяльність. А коли більше часу, з кожною хвилиною ефективність дефібриляції і загалом реанімації значно зменшується. Тому на сьогоднішній день дуже важливим є різні суспільства намагаються вирішити цю ситуацію. Дуже важливим є доступність дефібриляторів. Існують так звані автоматичні дефібрилятори. Це пристрій, який побудований таким, зроблений таким чином. Існують дефібрилятори стаціонарні, які застосовуються в лікувальних закладах. Автоматичний дефібрилятор створений для того, якраз щоб людина не підготовлена або слабо підготовлена, могла застосувати цей пристрій. Пристрій обладнаний не тільки самим цим дефібрилятором, а ще є там прилад реєстрації. Тобто, щоб не помилитися, не зробити дефібриляцію на працюючому серці, існує там технологія, яка фіксує серцевий ритм, і пристрій подає голосові команди, коли зупинитися, наприклад, зачекати, коли реєструється серцева діяльність, тоді дає голосову команду, да, треба нанести розряд дефібрилятора. Так само там є голосові команди, які задають метроном, тобто частоту, з якою треба проводити компресію грудної клітки, тобто цей масаж серця, коли ми робимо. Ну, розумний такий прилад. Ну, їх повинні, в принципі, встановлювати чим мало де, і я чув інформацію, читав про те, що їх почали встановлювати у Київському метрополітені, і ось була ще одна новина про те, що декілька людей врятували вже поліцейські, які безпосередньо чергували і використали цей дефібрилятор. Але ви кажете, що ним, по суті, зможе скористатися будь-яка інша людина для порятунку тієї, яка втратила свідомість. Тобто особливих якихось спеціальних медичних навичок для цього автоматичного дефібрилятора не потрібно. Пристрій розроблений таким чином, щоб людина, яка вперше його бачить, могла ним скористатися. Власне, все побудовано, закладено таким чином в ідеї цього пристрою. Те, що про що ви говорили про поліцейських, це те, що ті особи, яких ми називаємо парамедиками. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки широко відомо, що в абсолютній більшості випадків реанімаційні заходи проводять так звані парамедики. Це пожежні або поліцейські, тому що вони швидше приїжджають на місце події, ніж там, наприклад, швидка допомога. І це якраз ті категорії населення, які обов'язково їх навчають проведенню реанімаційних заходів. Ми почали з того, чи може це робити пересічна людина.
Знову ж таки, якщо ви знаєте, що ви будете робити, да, однозначно це треба розпочати ці реанімаційні заходи. Масаж серця, штучне дихання, якщо вже трошки уточнити, говориться про те, такі важливі моменти, наголошу, які стосуються проведення реанімації. Якщо її робити ефективно, треба, щоб зміщення грудної клітки було не менше, ніж на 5-6 сантиметрів, але й не більше, щоб нашкодити. Має бути відповідна частота, тобто не менше, як 100 на хвилину. О той прилад, про який ми говорили, автоматичний дефібрилятор, там є метроном, який задає оцей ритм, з яким треба проводити зовнішній масаж серця. Це популярна тема, навіть є пісня групи Bee Gees, яка там ритм якраз заданий з тою частотою, з якою треба проводити зовнішній масаж серця, якраз у цих 100 на хвилину. На кожних 30 натискань має бути здійснено 2 вдохи штучного дихання. Ну, знову ж таки, етична проблема. Перед вами лежить людина чужа, вам, з якою ви ніколи до цього не контактували, і зробити їй штучне дихання рот в рот, ну погодьтеся, це серйозна етична проблема, не кожен на це піде. Гаразд. Ще от безпосередньо з дефібриляторами ми говоримо про те, що їх встановлюють десь там, чи то за кордоном, чи то у Києві. Чи планують щось і у нас подібне робити на Волині? Можливо, є якась і від вашої координаційної групи принаймні ідея? Я не готовий вам дати якусь вичерпну відповідь на це питання. Очевидно, що це треба ініціювати. Ну, але це не стільки медична проблема все-таки, скільки це соціальна проблема. Наявність цих пристроїв і доступність їх. Так, такі речі повинні бути в людних місцях, місцях масового скупчення людей, наприклад. В Європі є на зупинках громадського транспорту. Цей пристрій може простояти там декілька десятків років, знаєте, ні разу не спрацювати, а він створений для того, можливо, щоб він спрацював один єдиний раз і порятував чиєсь життя. Вони досить дороговартісні. Крім того, їх треба обслуговувати, тому що треба постійно заряджати оцю батарею, щоб він був дієздатний, цей пристрій. Він же ж працює, автоматичний дефібрилятор працює від вмонтованої батареї. Ще ряд речей з цим пов'язаних в плані реалізації цього. Ну, наше суспільство десь на порозі якби вирішення, мабуть, цієї проблеми, те, що європейські країни більш багаті, ніж ми, вже вирішили на сьогоднішній день, ми намагаємося ці речі теж вирішувати. Я почув вашу відповідь. До нас лунав ще телефонний дзвінок до студії, але жінка не захотіла безпосередньо виходити у ефір, втім спробую повторити її запитання. Жінці за 70, і вона запитує, який повинен бути пульс серцевий у нормі, тому що у неї десь близько 60 ударів на хвилину. 60 – це однозначно норма. Оптимальний пульс від 60 до 80 в спокої. Існує поняття брадикардія, тобто це уповільнений пульс, і тахікардія – почащений пульс. Більше як 90 – це тахікардія, менше як 50 – це брадикардія. Але існує певна межа, наприклад, стосовно повільного пульсу, коли ми говоримо, це між 50 і 60. І тут вже існують певні нюанси, які пов'язані з тим, чи приймає людина певні ліки, чи має вона певні стани захворювання і так далі. Тому, якщо говорити про оптимальний пульс, це між 60 і 80 в спокої. Гаразд. Тоді далі ще от питання. Ми з вами говорили про діагностику в плані ЕКГ, наприклад, як найпростіший метод, коли можна сходити до сімейного лікаря. І ось ще я бачу із коментарів в інтернеті щодо аналізів. Чи можна за допомогою якихось аналізів крові, чи то сечі зрозуміти, що відбувається щось не так із серцево-судинною системою, і тоді вже більш ретельно це дослідити, наприклад, в кардіолога?
Аналізи стосовно серцевих захворювань – це аналізи, пов'язані з виявленням, знову ж таки, так званих факторів ризику серцевих. Це аналіз крові на холестерин і загалом на ліпіди або жири крові. Існує розширений так званий аналіз, ліпідограма він називається. Це аналіз, який покликаний оцінити якраз обмін холестерину і інших жирів в організмі. Це аналіз крові на глюкозу. Це теж важливий фактор ризику серцево-судинних захворювань. І аналіз крові, ще такий показник існує, креатинін, який свідчить про функцію нирок, і загальний аналіз крові. Це ті аналізи, які входять в такий стандарт обстеження в плані якраз ризику серцево-судинних захворювань. Але українці люблять робити всі аналізи і потім от дивитися, що там з ними, і намагатися через інтернет розібратися. Ви назвали теж досить такий чималий перелік. Чи варто ось буквально там завтра йти і їх все ж таки здавати, чи перед цим краще порадитися з лікарем і використати вже подібні аналізи як додатковий метод діагностики? Ті аналізи, що я назвав, це якраз ті аналізи, це обов'язковий стандарт. Обов'язковий стандарт в плані профілактики, в плані оцінки якраз факторів ризику. Те, про що ви сказали про пакети, ну, комерційні лабораторії в основному пропонують таку послугу, як пакет певних аналізів. Не завжди всі аналізи, які робляться в тих пакетах, можуть бути там необхідними, доцільними для діагностики, яка стосується от власне певної особи. Тому все-таки краще покладатися на рекомендації лікаря, коли робиш лабораторні дослідження. Зрозуміло. Ну і все ж таки загальна тема нашої програми була про раптові смерті. Ми досить чимало з вами обговорили інформації, з чим це може бути пов'язано. Тут чимало факторів і вік, і якісь вроджені захворювання, і вже набуті захворювання. Це все зрозуміло, але найважливіше, напевно, на сам кінець, як себе від цього вберегти. Як потрібно все ж таки жити, харчуватися, аби подібної ситуації, чи то в молодому віці, чи то, як ви кажете, уже, ну, хай в зрілому, але в повному розквіті сил, там в 50-60 років, такого не траплялось. Якщо відкинути якби такі окремі вузькі моменти, пов'язані з серцево-судинними захворюваннями, то в більшості все-таки це зводиться, не існує якоїсь чарівної такої унікальної рекомендації або речі, щоб уникнути серцево-судинних захворювань. Єдиний ефективний на сьогодні спосіб – це те, про що говориться часто, це виявлення і своєчасне корекція так званих факторів ризику серцево-судинних захворювань. За великим рахунком вони широко відомі. Але знову ж таки, ще раз наголошу, про що йдеться. Існують фактори ризику модифіковані і немодифіковані. Немодифіковані – це ті, на які ми не можемо вплинути ніяким чином. Мова йде про наш вік, нашу стать і нашу спадковість. А на все інше ми можемо так чи інакше впливати. Дуже важливо це рівень артеріального тиску. Легко визначити свій тиск, відносно легко його коригувати за допомогою ліків. На другому, на певному місці, це проблема, пов'язана з обміном холестерину і інших жирів в організмі. Знову ж таки, на сьогоднішній день просто зробити аналіз крові, проконсультуватися відносно необхідності корекції цього показника. Чи це може бути дієта, обмеження в харчуванні, чи для цього треба приймати ліки, це вже вирішує лікар. Наступне – це проблема куріння. Ми частково сьогодні про це говорили, але це оцих три фактори ризику – це три кита, так би мовити, якраз проблеми серцево-судинного ризику, проблеми серцево-судинних захворювань. І плюс до цього – це надмірна вага тіла,
корекція маси тіла – це достатня фізична активність і рівень глюкози крові, тобто порушення обміну глюкози. Оце найбільш важливі речі, найбільш вагомі, які треба обов'язково знати стосовно себе, розуміти і прислуховуватися до рекомендацій лікаря по корекції цих факторів ризику. Ну і тоді вже, якщо раптом ми щось відчуваємо, звертатися, звісно, за медичною допомогою. І ще на сам кінець, чи можете ще раз повторити, як часто потрібно перевіряти безпосередньо серце і робити, наприклад, ЕКГ, цю ось електрокардіограму? Здоровим людям, або які рахують себе здоровими, якраз з метою оцінки цього серцево-судинного ризику, чоловікам в віці від 40, жінок від 50 років, обов'язково щорічно треба робити електрокардіограму, визначати рівень глюкози, рівень холестерину крові і вимірювати артеріальний тиск не раз на рік, а суттєво частіше, в залежності вже від того, який він був при попередніх вимірюваннях. Випадку високого ризику або випадку діагностики тої чи іншої серцевої хвороби ця рекомендація міняється. Ці обстеження можуть проводитися частіше в залежності від клінічної ситуації. Ну і, звісно, зважати на власний стан, стежити за своїм здоров'ям і ніколи ним не нехтувати, не зважаючи ні на що. Я вам дуже дякую за ту інформацію, яку ви сьогодні надали. Я сподіваюся, що як молоді люди, так і зрілі люди зможуть скористатися порадами, які ви надали, звернуть увагу на власне здоров'я. Ну і, звісно, ми будемо мати менше подібних випадків в Україні, адже вони вимірюються просто десятками тисяч, що пов'язано саме із раптовою смертю. Вам же ж бажаю лише всього доброго і лише хороших пацієнтів, ввічливих, ну і, звісно, вже із хорошою медичною історією здорових, так би мовити. Дякую, дякую за спілкування, вам дякую. Я нагадаю, що проект «Телемедицина» виходить традиційно щоподілка на 12-му каналі, і вас запрошую, звісно, і наступного тижня до нас приєднатися. Дякую, що залишалися протягом цього часу із нами. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!